9. В усіх АТБ країни. В усіх магазинах АТБ країни. Бачиш, які знижки? Передай далі. Якщо ви випадково виявите товар з вичерпаним терміном придатності, АТБ відшкодує його вартість в трикратному розмірі. АТБ. Залишайтесь з нами. Спілкування. Нові, ще більш доступні тарифи Ace & Base. Base тепер холодно. Ще більш доступні тарифи Ace & Base. Ace тепер холодно. Завжди більше спілкування. Погода! Ньюстар. Запрошуємо у світ мобільного спілкування Ace & Base. Підключись та отримай 120 хвилин і 120 смс безкоштовно на всі номери в Україні у будь-який час. Тепер з послугою Star Світ дзвінки з мобільного за кордон для всіх абонентів Київстар стали ще доступнішими. Новий Star Світ. Розмов менше витрат. Якість – це природа. Київстар. Київпослуг. Постоїть. Київстар з думкою про вас. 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 Київстар єднає усюди. Київстар – національний лідер інтернету. Прості тарифи для кожного. Ексклюзивно в мережі АТБ. АТБ. Знижки гарантовано. АТБ. Купуй другу. Ексклюзивно разом у всіх АТБ країни. Та й на спекотну суботу в АТБ. 800 товарів власних марок. Ось зігріває, як новорічні ціни в АТБ. Тарифи для кожного. Обирайте та підключайтеся.